Зовнішнє незалежне оцінювання учасники складали з 3 до 27 червня. В Тернопільській області створили 19 пунктів тестування, а участь взяли близько 7,5 тисяч абітурієнтів. Організатори кажуть, загалом учасники з тестуванням впоралися. Вони були організовані, вчасно приходили у пункт тестування і мали з собою усі необхідні документи. Зовнішнє незалежне оцінювання надалі будуть удосконалювати. Одне із питань, яке розглядатимуть – перелік документів для участі у ЗНО. Абітурієнт забував документ, що засвідчує особу, навіть не стільки забував, оскільки він його здавав, скажімо, на переоформлення або загубив під час вступної кампанії паспорт і приходив на тестування без документа, що засвідчує особу. Тому тут потрібно думати, можливо, замінити його іншим документом. Цьогоріч на ЗНО знову використовували металошукач. Для цього під час тестування запровадили спеціальну технічну перерву. В абітурієнтів шукали шпаргалки, книги, посібники і електронні засоби. Треба боротися із списуванням. Наші абітурієнти намагаються користатися цим. І ми, на жаль, видалили 6 абітурієнтів, які чи намагалися, чи мали при собі ті технічні засоби, мобільні телефони, шпаргалки, що є заборонено процедурою проведення тестування, регламентом роботи пункту тестування. Загалом до організації тестування в Тернопільській області долучилося близько 1000 педагогів. У Тернополі не лише складали тести, а й перевіряли виконане з англійської мови та української мови і літератури.